Пам'ять загиблих льотчиків із Бродівської військової частини вшанують на Львівщині 21 травня. В області оголошено днем жалоби за загиблими. На будинках приспустили українські прапори з чорними стрічками. Нагадаємо, п'ятеро українських військових загинули 2 травня неподалік Слов'янська Донецької області. Тіла загиблих у Броди привезли напередодні. Прощатися з героями прийшло майже все місто. Люди створили живий ланцюг. Трьох льотчиків поховають на Львівщині, 2 відправили на батьківщину, на схід України. Це не просто патріоти, це герої, герої нашого часу. І в такий скромний спосіб ми вшановуємо їхню пам'ять і вшановуємо їхній подвиг.